Нацисти? Крим наш! Давай мені Крим! Донбасс бомбили 8 лет, а Крым, а Донбасс, а 8 лет ты! Що, ми його не били? В полон взяли, але по голові не били, пане лікар. Я вірю. Ура, все, дядька, ура! Бомбили Донбасс! Скажіть, а це взагалі ж ненормально, так? Цілком. Абсолютно нормально. Ми такі випадки вивчаємо на кафедрі психіатрії. У нього зараз 4-та фаза. Розумієте, коли кацапа надовго відлучити від телевізора з пропагандонами, у нього починається зворотній суд. Бандера! Бандера, фашисти, це Бандера! У першій фазі він скрізь бачитиме УПА та Бандеру, Бандера! у другій Гітлера та нацистів, Зомби фашистські! у третій та четвертій зомбаків та перевертнів. У нього зараз 4-та. Скажіть, будь ласка, а оце людиною вже не стане? На жаль, процес незворотній. Зомби фашистські!